Так. Оця швайка сама менше, 13 сантиметрів, бач? Це більше, ще більше і ще більше. Я жду, поки ти кольнеш, я пішов мити руля, відкручувати, займатися, бо він чорний грязний. Ну що думаєш, завалимо твого монстра? Ні, монстра не треба валити. Монстра, там один монстр, один, там тройка оце гарний, а то все велосипеди. Ніхуя ще велосипеди, блядь. Ну дай, зайди сюди, блядь, то чого ти? Ну що? Ну що? Ну йдемо подивимося. Ну що? Що це, здорове порося, ти хочеш сказати? Ну, порося кілограм 200, буде? Да не буде 200. Буде. Не буде. 200 буде, легко. Що, ось блядь, що? Оці два, дивись, оці два. Диви. Оці два. Я зараз подиму їх, блядь. Ось оці, що це, здорове порося? Ні, оце і оце ні. Я ти сказав, ні. А оце і оці двоє? Де це тут, я дивився, кабанчик такий, оце він ставав. Оце така... троєчка, блядь. Ні, оце найбільший, тройка. А це четверка, це яке? Да, це хуйня, ладно. Це теж. Оце... Ну ладно, два. Оці два ми знаємо по скільки, а ці троє ми теж ми знаємо по скільки. Отей, і оцей, і оцей. Одне тут. А двойко ми ще вчитаємо. Вчора гарне було, по-злохому. І оце, давай, і оце. Давай, давай пополам. 50 на 50. Що ти тут? Три вчитаємо так, а три вчитаємо так. Пойдет? А що ти тут три? Тут нема що вчитати. Вчорашній, оцей. Тут два ще. Ой, отей. Ну ще два, ще два, ще два. А три буде так, як положено. Хорошо. Все, оце. Давай це. Код так. Давай. Та, блядь, ну що я скажу, це одне тут гарне порося. Що, беремо це? Ну 200 тут є. 200. Та, який хуй тут? Та є 200. Це Вася понавозив таку хуйню, блядь, що. Що, нормальна свинка? Це кабан. А, це кабан? Я думаю, чуєш? Да. Давай отого йомимо. Шістерку отут. Там таке буде сало, сало я в основному продав. Нахуя ти знімаєш оце мені? Хай буде. Та нахуя? Дуже гарно. Та на. Хоч раз побачив свиней нормальних. Паш, не треба мені знімати. Виключено. Хай буде, підожди. Так, шістерку. Блядь, ще й куриш у сараї. Вийшов нахуй, без тебе. Тут, блядь, це що, слома, блядь, подивіться, що? Де слома, блядь? Тут, блядь, такий асфальт, нахуй. Виходь, бери ото того шістерку і все. А що шістерку? А що не це? Ні-ні-ні, а це хай буде. Хай воно тут саме стоїть, витягуєте. Все, беремо.